Доброго дня, шановні здобувачі вищої медичної освіти Одеського національного медичного університету. Мене звати Юлія, і я ваш провідник у світі ультразвукової діагностики. Сьогодні я хочу поділитися з вами кількома чарівними фактами про наш захоплюючий світ акушерсько-гінекологічної практики та ультразвукової діагностики в ній. Актуальність ультразвукової діагностики – це як купувати квитки на концерт улюбленої групи. Отримуєш максимум емоцій при мінімальних зусиллях. Ультразвук дозволяє нам зазирнути всередину організму, не завдаючи йому шкоди. З ультразвуком ми можемо розглядати людину як найцікавіший пазл. Бачити, як все складається, або, якщо щось зазнало змін. Покажіть мені ще одну технологію, яка дозволяє вам вглядатися в свою анатомію так елегантно. Тут важливо поєднати теорію і практику. Але не забувайте, що іноді життя надає нам непередбачувані сюрпризи, як математичний тест, який ви вивчили, але лише наполовину. В ультразвуковій діагностиці вам потрібно мати реальний досвід, відчуття апарату, як нового кросівка, який ви зобов'язані випробувати. Наші студенти – це не просто дослідники, це справжні майстри управління апаратою, що вміють в сірому екрані розпізнати самостійну анатомію, знайти будь-яку патологічну структуру завдяки найсучаснішим ультразвуковим апаратам на кафедрі, яким позаздрили би навіть інопланетяни. Ми маємо можливість отримати не тільки звичайне зображення, а й тривимірні картинки, тобто об'єм, провести доплерографію, щоб дослідити стан кровотоку в патологічному утворенні матки чи яєчників. Все це як фантастичний фільм, але реальніше, ніж завжди. Хочу зазначити, що діагностика – це не тільки обстеження, це розвиток критичного мислення. Деякі можуть назвати це гімнастикою для розуму, але ми вважаємо, що це спосіб тренувати мозок, працюючи на перетині багатьох медичних галузей. І на завершення нагадаємо вам, що FIGO та ORADS – це не просто абревіатура для гри в слова, це магічний ключ до міжнародного успіху в гінекології. Вивчайте їх так, ніби це ваша улюблена кав'ярня на розі. Отже, дорогі студенти, ультразвукова діагностика в акушерстві та гінекології – це не тільки про апарати і зображення, це про вас, які стають справжніми архітекторами свого медичного майбутнього, які відмовляються від стереотипів та вчаться креативному та нестандартному клінічному мисленню. Дякую за увагу!